партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 28 березня 1971 року у Радянському Союзі розпочали випуск автомобілів «Жигулі». За основу була взята італійська модель «Фіат-124». А на сьогодні автомобільний ряд «Жигулі» займає 10-ту позицію у світі за популярністю. Що ж приготувала нам погода на 28 березня, вам розкажуть тернополяни. Прогноз погоди на 28 березня по області. Хмарна погода, без опадів, слабкий туман. На дорогах ожеледиться, вітер слабкий. Температура повітря вночі 9-4 морозу. В день від 3 морозу до 2 тепла. Бажаю привіт своїй мамусі. Прогноз погоди на 28 березня по місту. Хмарна погода, без опадів, слабкий туман, на дорогах ожеледиться, вітер слабкий, температура повітря вночі 6-8 морозу, в день 0-2 морозу. Передаю привіт своїй сестричці, хай вона поскорше виздоравлює. 28 березня відзначає День пам'яті мученика Агапія. Українці у цей день завжди спостерігали за погодою в очікуванні весняного тепла та сонечка. Отже, якщо 28 березня прилітають чеки, незабаром погода стане значно теплішою. А в мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.